Попереднє засідання Виноградівської ТВК відбулося ще 12 січня і залишалося відкритим. Приводом засідання стало відкликання мандату одного з депутатів. Тоді ТВК вирішила звернутися до Центральної виборчої комісії за роз'ясненням. Адже законність процедури відкликання викликала сумніви. Засідання продовжується, яке розпочато було 12 січня. Так як ми звернулися до Центральної виборчої комісії за роз'ясненнями по питанню про припинення повноваження депутата Кузьми Андрія Андрійовича. Проте, відповідно до законодавства, це питання не належить до компетенції Центральної виборчої комісії. Станом на сьогодні в Виноградівській міській територіальній виборчій комісії Берегівського району Закарпатської області склалася невизначена ситуація навколо розгляду повідомлень щодо дострокового припинення повноважень депутата Виноградівської міської ради 8-го скликання Кузьми Андрія Андрійовича, обраного від Закарпатської обласної організації політичної партії «Команда Андрія Балоги». 14 грудня 2021 року до Виноградівської міської територіальної виборчої комісії було подано повідомлення від Закарпатської обласної організації політичної партії «Команда Андрія Балоги» про внесення пропозицій до вищого керівного органу партії стосовно дострокового припинення повноважень депутата Виноградівської міської ради 8-го скликання Кузьми Андрія Андрійовича. 18 грудня 2021 року до Виноградівської міської територіальної виборчої комісії надійшло повідомлення від президії політичної партії «Команда Андрія Балоги». Сам депутат вважає, що мандату його прагнуть позбавити незаконно, адже процедура цього питання зовсім не дотримана. Не надано було партією роз'яснень щодо мотивації припинення повноважень депутата Кузьми Андрія Андрійовича. І ми звертаємося до Верховної Ради комітету, щоб дали роз'яснення, як нам поступити в такому випадку. Враховуючи вище викладене, беручи до уваги прийняте рішення на засіданні Виноградівської міської територіальної виборчої комісії 12 січня, 2022 року було направлено звернення до Центральної виборчої комісії. Відповідь від ЦВК надійшла 7.02, однак остаточних відповідей на питання щодо дострокового припинення повноважень депутата Кузьми надано не було. Враховуючи це, пропоную звернутися до профільного комітету Верховної Ради України з метою остаточного вирішення трактування спірних положень Закону України про статус депутатів місцевих рад. В результаті засідання члени ТВК прийняли рішення звернутися з цим питанням до профільного комітету Верховної Ради України. Зауважень до проведення засідання як таких немає. Основна моя мета відвідування сьогоднішнього засідання була лише одна, оскільки стало відомо про те, що до комісії надійшли документи стосовно іншого депутата міської ради від іншої політичної сили. Деякі члени комісії, перевищуючи свої повноваження, намагалися ввести міську раду в оману і завчасно до розгляду цього питання на комісії повідомити міську раду з приводу таких повідомлень від іншої політичної сили і якимось чином намагатися міську раду зобов'язати вчинити певні дії, а саме щодо повідомлення чи щодо врахування такої інформації у своїй роботі. Тому основна моя мета, ще раз кажу, полягала виключно лише в тому, щоб вияснити всі необхідні моменти, які полягали з приводу такого повідомлення і переконатися, що комісія діє виключно в межах закону. Оскільки профільний комітет Верховної Ради України і є тим органом, який вправі роз'яснювати норми законодавства у виборчій сфері, то з метою остаточного і правильного прийняття рішення ТВК звернулося саме туди. На період очікування відповіді від комітету Андрій Кузьма залишається діючим депутатом.